Дорогі друзі, брати та сестри, хочу привітати вас цим світлим, радісним, повним надії святом Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа словами «Христос Воскрес». Ми живемо у час війни, коли в кожний день новини, сум, печаль, тривоги. Щось подібне було у учнів Ісуса Христа, коли вони побачили Христа розп'ятого. Але в один час все змінилося, коли Христос воскрес. Воскресіння Христа приносить нам радість. Нехай ця радість Воскресіння Христа буде у кожному домі і наповнює ваші серця любові, радості та миру. Христос воскрес! Воістину воскрес!